не висловив матері найменших претензій. Це була самостійна дитина, яка зростала сама по собі. Але Жанна ніколи цим не зловживала і завжди намагалася приділити Микиті увагу, бо син був часточкою Ясика, яку в неї ніхто вже не міг відібрати. Зі спогадів про чоловіка вона автоматично переключилася на сьогоднішні події, згадавши менторський трохи зверхній Ілонин тон, знову розізлилася. Пустивши пательню з картоплею на підлогу, Жанна брутально вилилася, похопцем прибрала і, плеснувши собі замість чаю горілки, витягла заховану на чорний день пачку сигарет. Вона найбільше лютилася тому, що почасти була згодна з Ілоною. Проте якась сила заважала їй це визнати. Здавалося, Ілона притягувала на себе ковдру керівництва. І Жанні це було не до вподоби. Захопившись, вона випила півпляшки горілки. Та ані трохи не заспокоїлася. «Що ця стара вішалка собі дозволяє? Ніхто не може мені вказувати, що робити. Я, бачите, не повинна погрожувати усім цим покидькам, а маю мало не в ліжко до них стрибати. Поки що я сама приймаю рішення». Жанна нетвердою рукою по пам'яті набрала номер Славика і, почувши його голос, без передмов повідомила. «Добре, що я застала тебе, дорогенький. Я просто хотіла тобі сказати, що нарешті знайшла, як притиснути Віктора до стінки. І тепер він швиденько викладе усі ваші таємниці. Так от, якщо ти причетний до вбивства мого чоловіка, начувайся. Тепер правда випливе на поверхню». Славик навіть не розсердився, натомість заходився розводитися про справжню братерську любов до Ясика. Проте Жанна, не прислухаючись, натиснула на відбій. Вона не замислювалася, наскільки ці смішні, безглузді дитячі погрози могли зашкодити справі. Невдовзі горілка скінчилась, і, не знаючи, до чого б себе докласти, Жанна зателефонувала Каті, але натрапила на Макса і з ополу звинуватила його в пограбуванні та загибелі Савули. Їй було глибоко байдуже, що саме він белькотів. Головне, вона все-таки вчинила по-своєму, не підкоряючись Ілониним порадам і наказам. Якась Ясикова родичка, чи хто вона там, яка пальцем не ворухнула, коли чоловік кинув її з малою дитиною, жодного разу не зайшла до них, не запропонувала своєї допомоги, коли Жанна від безнадії вила вовком, не мала права їй вказувати. Їй взагалі ніхто не має права вказувати. Несподівано вона згадала, що мала у схованці. Лікер виявився справжнісінькою бурдою, звичайним підфарбованим спиртом, і після першої чарки Жанна остаточно сп'яніла. Подальше відбувалося, наче в тумані. Вона знов кудись телефонувала, здається, Віктору, погрожувала і мало не ридала в слухавку. Потім їй самій подзвонив Ілля і щось довго втлумачував, а Жанна, мов заведена, торочила, що тепер із Стеценко і всім іншим буде не переливки, бо вона розбереться з усіма. Наступного дня голова просто розламувалась. Її розбудив телефонний дзвінок. Намацуючи слухавку, Жанна глянула на годинник і збагнула, що вже давно не ранок. І Микита ось-ось має повернутися зі школи. «Слухаю». Їй на силу вдалося вичувати з себе ці кілька звуків. Вона геть охрипла. «Жанна, це я, Оля. Ти ще не була у Віктора?» «Ні, я щойно прокинулась». «От і добре», – зраділа компанійка. «Я
Під'їду до тебе і разом вирішимо. Кажи адресу. Ще не прокинувшись остаточно, Жанна розтлумачила Ользі, як до неї дістатися, поклала слухавку і важко подебуляла до ванної. Потім наклала макіяж і поснідала яєчнею. В голові трохи проясніло, і вона пошкодувала про те, що дозволила Ользі приїхати. До Стеценка й треба йти самій. Відтак, спіймавши себе на крамольній думці, що їй буде легше домовитися з Віктором наодинці, Жанна розізлилася на Ольгу і на Ілону. Із зацепеніння її вивів прихід Ольги, яка, марно продзвонивши кілька хвилин, заходилася історично гатити у двері і верещати на весь дім так, що і мертвий би прокинувся. «Жанно! Жанно, відчини! Жанно! Ну, чого ти репетуєш?» Вона відчинила двері. «Невже не можна зачекати хвильку? Лементуєш, як на пожежі. Віктора вбили. Вчора ввечері», – тихо мовила Оля. «Як? Звідки ти знаєш?» «Перед виходом я зателефонувала в Олімп. Охоронець знайшов тіло». Жанна стомлено подивилась на схвильовану дівчину. «Боюся, Ляль, я вчора накоїла дурниць». За 5 хвилин Оля вже все знала і збуджено носилася по тісній кухні, заражуючи Жанну своєю юнацькою жагою діяльності. «Жанна, ти розумієш, що це доводить?» – мало не кричала вона. «Ми на вірному шляху, ось що! Я сама від початку не дуже вірила у нашу задумку. А тепер я навіть впевнена, що ці гроші реальні, і ми їх знайдемо. Мені б твій оптимізм», – мимоволі здригнулась Жанна. «Я знаю тільки одне – те, у що ми шелепалися, може погано скінчитись. Якщо наважилися вбити Віктора, то вколошкати нас розплюнути. І справді, чому вбили не тебе і не мене, а саме Вітю?» – нарешті втямила Ольга. «Це ж ми здіймаємо бучу і заважаємо їм спокійно витрачати награбоване. Ти мене так питаєш, наче це я його вбила. Звідки мені знати? Можливо, наш убивця справедливо розсудив, що прибирати треба не просто цікавих, а зайвих свідків. Самі по собі ми не несемо загрози вбивці. Небезпечним для нього був Стеценко, який щось знав». «Виходить, – повільно мовила подруга, – що той, кого ми шукаємо, це або Славик, або Катька з братом. Звісно, може бути, що смерть Віктора ніяк не пов'язана з нашими діями, але, знаєш…» Жанна забарилась, намагаючись підібрати слова, щоб її капітуляція не була такою явною. «Можливо, Ілона мала рацію. Тут лобом стіни не проб'єш, треба переходити до інших методів». «Нарешті», – зраділа Ольга. «Якщо жінка-агент не знає жодних єдиноборств, і головна зброя – кокетство». Жанна кволо посміхнулася. «Отже, припиняємо погрожувати і вдаємо себе наївних дуреб, які сподіваються, що хтось за власним бажанням віддасть їм гроші. При цьому активно намагаємося звабити чоловіків і сподобатися жінкам. Пропоную поділитися, – вирішила вона. – Я візьму на себе Славика, а ти займешся Максом. Він і віком тобі більше підходить, і себе нічогенький. А якщо по ходу справи виникатимуть нові підозрювані, ми розберемося, хто ким займатиметься. План дій складемо потім. Бо я згадала, ми ж маємо фотокартку Марини. Тут неподалік кодаківський кіоск. Посидиш, поки я збігаю, здам плівку, чи підеш зі мною? Може, краще мені самі сходити?»
та сиди вже. Жанна зникла у кімнаті і за хвилину повернулася вдягненою з плівкою в руках. Я швидко. А ти поки що пий каву. Залишившись на самоті, Оля і думати забула про якусь там каву. Їй випала нагода як слід роздивитися дім жінки, котру колись кохав Ясик. Жінки, якій вдалося своєю ексцентричністю і твердим характером зачарувати і її саму, але те, що вона бачила навколо, не в'язалося з образом сильної доглянутої жінки, якою досі була для неї Жанна. Убогість квартири, яка і розмірами, і інтер'єром більше підходила швачці-мотористі, що отримала готельку за довгі роки сумлінної роботи на фабриці, не могла не вражати. Старі заплямовані шпалери, таргани, примітивні меблі, гора намитого посуду в раковині, лише пляшки від дорогого коньяку свідчили, що в цій халупі іноді з'являлися гроші. Важко було уявити, що вранці Жанна виходить саме з цієї квартири, накладає макіяж перед цим потьмянілим від часу дзеркалом, десь тут у надрах старих жахливих шаф зберігає свої шикарні шати, навіть коли згадати, що вона мешкає тут віднедавна, а до того жила у незрівнянно кращих умовах. Тепер образ егоїстичної курви остаточно розвіявся. І Жанна безумовно переведена до розряду нещасних заблуканих душ, таких собі жертв долі. Такою жінкою Оля могла захоплюватися, тому, остаточно узгодивши свої почуття з принципами, вона зітхнула з полегшенням. Жанна повернулася швидко і з порога похвалилася. Вдалося домовитись, щоб віддрукувати всю плівку протягом години. «Могли б і швидше», – поскаржилась вона. «Нічого, нам поки є про що поговорити. Наші супротивники не такі вже й дурні, і їм цілком може здатися підозрілою різка зміна в нашій поведінці. Вони настільки захопилися розробкою плану, що абсолютно прогавили Микитине повернення. Він несподівано вигукнув у них за спинами, байдуже зазирнув в аркушик, на якому Жанна акуратно конспектувала їхні рішення, і нічого не здивувавшись, попросив: «Ма, дай грошей, я піду куплю чогось поїсти». «На», навіть не озирнулася Жанна. «Купуй на трьох, ми теж не обідали, і забери, будь ласка, з друку фотографії, ось квитанція». Хлопчина так само незворушно пішов до крамниці, і вони знову заглибились у нюанси свого плану. Дівчата усвідомлювали, що всі теорії можуть розсипатись, як картковий будиночок, при першому зіткненні з реальністю. Сидячи на кухні, легко прорахувати реакцію підозрюваних на ту чи іншу пропозицію. Але насправді живі люди навряд чи захотіли б дотримуватися тих чітко визначених ролей, які вони їм відвели, і зовсім не були зобов'язані дотримуватись їхньої логіки. Проте зізнатися в сумнівах означало б визнати свої страхи і безпорадність, а тоді залишилося б тільки поставити хрест на розслідуванні. Микита приніс повний пакет продуктів і зголосився накрити стіл, проте побачивши товстий конверт з фотографіями, дівчата забули про їжу. Марину знайшли легко. Була лише одна фотографія, на якій Ясик обіймав дівчину. Обидві колишні дружини з нетерпінням п'ялися очима в спільну суперницю. Марина виявилася зовсім не молодим дівчиськом, як чомусь гадала Ольга, а зрілою жінкою років 30. Великі карі очі, чуттєві губи, волосся кольору воронячого крила. Проте назвати красивим стомлене, майже ненафарбоване обличчя було важко. Це зовсім не його типаж. Жанна підкурила і просягла сигарету Ользі, забувши, що та не палить.
Я добре знала Ясикові смаки. Йому ніколи не подобалися жінки східного типу. А ця ж поглянь, наче з ілюстрації «Тисячі і однієї ночі». До Шахерзади не дотягує, але якесь там Гюльчата і посувало б її більше, ніж Марина. Безумовно, він мав до цієї дівки певний інтерес. Інакше він навіть не звернув би на неї уваги. А де це вони? Оля переключилася з дівчини на інтер'єр приміщення, в якому вони з Ясиком знялись. Марина притулялася до стіни, на якій було намальовано пустелю з неправдоподібно великими кактусами та двох вершників у сомбреро. «Певно, якийсь бар чи ресторанчик», – мляво відгукнулась Жанна. «Звісно, за цією картинкою ми легко зможемо його знайти. Але навіщо? Навряд чи хтось із обслуги згадає відвідувачів, які завітали до них більш ніж півроку тому. А якщо вони були там не раз, якщо вони постійно там зустрічалися, або вона й досі туди зазирає? Оближ. Поїжмо. Микита он уже приготував бутерброди». В легкому роздратуванні Жанна швергонула фотографію Марини на підвіконня і підвелася, щоб допомогти синові зробити чай. «Ти не з того краю заходиш. На Марину треба виходити через Ясикових так званих друзів». На крихітній кухонці не вистачало місця для трьох дорослих людей. І хлопець, щоб не заважати матері, сів за стіл, полишивши на неї обов'язки господині. Трохи нудьгуючи, він обвів Олю байдужим поглядом і з нічев'я взяв у руки покинуту Жанну фотокартку. «А я знаю, де це», – зрадів він. «Це один бар в центрі, на Льва Толстого. П'яний ковбой називається». «А що ти там робив у цьому барі на Льва Толстого?» – Жанна була вражена. «Та нічого», – знітився малий. «Там поряд мій однокласник мешкає». «Який ще однокласник?» «Не бреши», – насупила брови мати. «Що, вже почав по барах швендяти? Татові гени беруть своє?» «Та припини, ма, якщо відразу татові гени». Певно, пошкодувавши про власну нестриманість, Микита хутко схопив тарілку і ретирувався до кімнати, та Жанні було вже не до виховних заходів. «Тепер ти знаєш, де вони знімалися». Вона знову сілася навпроти Олі. «І що це тобі дає?» «Є сенс піти туди з фотокарткою і порозпитувати». «Ну, це вже сама, якщо хочеш. Як на мене, лише час змарнуєш, а ось Ілоні треба показати снімок. Може, вона бачила її? Ну і, звичайно, пред'явиш фотку Максу з Катериною. Подивишся, як вони зреагують». Оля не відповіла, ображена такою зневагою. Зрештою, вони разом шукали ті гроші, тому мали разом вирішувати, що робити далі. А Жанна ставилася до неї як до розумово неповноцінної, навіть не прислуховуючись до її думок. Намагаючись приховати свою образу, Оля ухопилася за сумку і, прямуючи до дверей, взялася, награна веселим голосом, розпитувати Жанну про сина, а сама вже знала, що сьогодні ввечері не сидітиме вдома. Рівно о 6:00 Оля стояла біля величезної вивіски, яку важко було не помітити. У невеличкому підвальчику, в якому містився бар, було повно відвідувачів. Оля прийшла до стійки, взяла собі каву, примостилася біля ковбоя, який був на фотографії, і почала вичікувати нагоди, щоб завести розмову з барменом. Біля стійки весь час хтось товкся, тому, уникаючи зайвих свідків, вона мовчки сьорбала каву. Час тягнувся, проте навіть за третьою кавою вона все ще не зважилась.
Раптом десь із підсобних приміщень вийшла дівчина, яка взялася обслуговувати клієнтів. Натомість молодик, котрий до того був за бармена, здав зміну і зник у підсобці. Це здалося Олі добрим знаком, бо завести розмову з жінкою їй було набагато легше, ніж із чоловіком. Підбадьорена вона нарешті взялася за справу. «Можна ще одну каву, будь ласка?» Барменша озирнулася до неї і кивнула. Оля від несподіванки по-дурному роззявила рота. Перед нею була дівчина з фотокартки, саме та дівчина, яку Славик назвав Мариною. Тільки тепер Оля помітила те, що повинна була зауважити набагато раніше. Марина і на фотці, і тепер була вдягнена примітну червону джинсову сорочку, таку, яка була і на хлопці-бармені. В житті Марина виглядала навіть гірше, ніж на фотографії. Темні кола під очима і зів'яла шия красномовно виказували її вік, і лише розкішне чорне волосся та рідкісний розріз сумних очей – все, що робили її симпатичною. «Ви Марина, чи не так? Боже, яка я рада, що вас знайшла!» Барменша її ентузіазму не поділяла і насторожено протягнула. «Я справді Марина, але не пам'ятаю, щоб ми були знайомі. Мене звуть Оля, я дружина Ясика, Ясика Савули. Ви не лякайтесь, я прийшла не з'ясовувати стосунки, а в справі. Марино, якщо ви кохали Ясика, то мусите мені допомогти». «Заждіть», грубо перервала барменш. «Ви щось плутаєте, який Ясик? У мене немає знайомого на таке ім'я». Трохи охолоджена у своєму запалі, Оля витягла з сумки фотокартку. «Дивіться, пригадуєте? Це Ясик. І не кажіть, що ви його не знали». «А, цей, новий Ромео, тобто, я хотіла сказати…» Марина трохи зніяковіла, але швидко оговтавшись, дещо зверхньо промовила. «Я знайома з вашим чоловіком. Певний час тому він почав упадати за мною. Закидав квітами, просиджував біля мене вечорами, коли я працювала. Казав, що він новий, сучасний Ромео. Але все це тривало недовго, і я не бачу тут приводу для розмови. Вибачте, мені треба працювати». Марина з надмірним завзяттям заходилася коло чергового клієнта. Оля збагнула, що для Марини вона лише жалюгідна дружина колишнього коханця. Проте не змогла стриматись і мало не заблагала. «Марино, я розумію, що вам байдуже до мого горя. Я розумію, що ви навряд чи почуваєте до мене симпатію, але благаю, допоможіть мені. Мого чоловіка вбили, і я намагаюся розібратися, за що саме і хто. Якби ви були на моєму місці…» Вичерпавши запас свого красномовства, Оля, попри всі свої зусилля, зайшлася в риданнях. Сльози справили враження, і, підкорившись раптовому спалаху співчуття, Марина озирнулася до підсобки і гукнула. «Толю, ти ще не пішов? Посій хвилин 10, у мене тут несподівана проблема». Хлопець визирнув, невдоволено скривив пику, але, побачивши заплакану Олю, мовчки став до стійки, зацікавлено зиркаючи в їхній бік. Марина вхопила Олю за рукав і потягла за собою в підсобку. Оля сіла на якусь коробку і покірно взяла простягнуту їй склянку води. «Заспокойся, чуєш?» Марина з нією летупцювала поряд. «У мене нічого не було з твоїм чоловіком, присягаюся. Він мені подобався трохи, але не більше. Кажеш, його вбили? Я нічого про це не знала. Я взагалі нічого про нього не знала, тільки ім'я».
та припинити рюмсати. То, кажеш, він помер? Діти у вас були?» Оля, по-дитячому, втерши обличчя кулаком, почала приходити до тями. «Ні, я не встигла народити». «Співчуваю», – стандартно бовкнула Марина. «А що ти, власне, хочеш від мене?» Того дня, коли Ясика вбили, він сказав друзям, що збирається зустрітися з тобою і позичити гроші, пояснила Ольга. «Позичити гроші? В мене? Маячня якась?» Вона впевнено хитнула головою. «Ми не були з ним так знайомі, щоб він просив у мене в борг. Та в нього, як я пам'ятаю, і не було проблем з баблом. Ну, наскільки я зрозуміла, він збирався позичити не в тебе особисто, поспішила пояснити Оля, а в когось із твоїх родичів. Ти його з кимось познайомила? З кимось, хто пообіцяв йому під відсотки, чи на яких там, я не знаю, умовах, 20-30 тисяч доларів? Ти що, хвора на голову?» Скривилася барменш. «Якщо я за місяць більше 150 баксів заробляю, то вважається за щастя. А ти кажеш 20-30 штук баксів». Оля розгубилася. Жінка, яка б могла позичити 20 тисяч доларів, навряд чи стояла б за стійкою бару. «А твої родичі чи знайомі? Може, хтось із них дає в борг під відсотки? У мене єдиний родич, мій син, якому 6 років і більше 10 гривень, він у руці не тримав. І друзі в мене така сама голота, як я, ледве кінці з кінцями зводять. Взагалі, що ти за чортівню тут верзеш? Якщо вся ця дурня лише заради того, щоб дізнатися, чи не спала я з твоїм чоловіком, то ще раз повторюю, ми з ним навіть не зустрічалися за межами ковбоя. А тут сама бачиш, місця для інтимних побачень обмаль». Марина опустила очі долу. І Оля збагнула, ця жінка мала певні ілюзії стосовно її чоловіка. Можливо, навіть встигла в нього закохатись і в глибині душі вірила, що він таки виявиться довгоочікуваним Ромео. Ревнощі, які до того її точили, враз розвіялися. І вона відчувала, що чомусь вірить цій дівчині, і почала гаряче виправдовуватися. «Не подумаєш, що я божевільна. Мій чоловік останнім часом перед своєю смертю носив на грудях вашу з ним фотографію з дивним написом „Ясик та Марина на порозі тісного знайомства“. І на всі запитання відповідав, що ти, вибач, його золоте тилля, і допоможеш йому знайти гроші, яких йому не вистачало, аби розпочати новий бізнес». «Дурний той, хто тобі це сказав», – відрубала Марина. «Я ж кажу, у мене ні родичів, ні крутих друзів, тільки син. Тобі набрехали, я, звичайно, мати-одиначка, яка ледве утримує себе і дитину, і я не трахалася з твоїм чоловіком. Злегка фліртувала, це було, але в моєму собачому житті небагато радощів, і квітів мені вже давно ніхто не дарував. Та й тривало все це якихось кілька тижнів». Втямивши, що подальша розмова не дасть нічого нового, Оля незграбно заспокоїла дівчину і, перепрошуючи, повернулася в зал. Марина вийшла відразу за нею і занепокоєно дивилася їй у слід. Оля так поспішала вшитися з бару, що, прямуючи до виходу, перевернула порожній стілець і прийшла до тями вже в метро, не пам'ятаючи, як до нього дісталась. Жанна з апетитом наминала зготовлений Тамарою Борисівною пиріг і водночас допитувала Олю. «Та ти дозвонила Максові?» «Так, домовилася зустрітися о 7:00 на Лівобережні».
Жанна поклала собі на тарілку третій шматок пирога, і Оля вкотре здивувалась, як їй вдається зберігати фігуру. Те, що вони так швидко запропонували зустріч, непогано. Скоріше розберемося, що до чого. Я сьогодні тебе підстрахую, спостерігатиму за вашим побаченням. А ти сама що сьогодні робила, поцікавилася Оля. Та підбори стерла, намагаючись дізнатися про нашу Марину якнайбільше. Ну і як, проциділа Ольга, що надибала. Наша Мариночка ліміта безпритульна. Приїхала до Києва вчитися з маленького містечка в Донбасі, якимось чином вступила до автодорожнього інституту. На першому чи другому курсі у неї померла мати, відтоді вона кругла сирота, бо батько загинув багато років тому. Нарешті, наївшись, Жанна закурила. На п'ятому курсі завагітніла і навіть збиралася заміж, але там щось сталося з нареченим, чи помер, чи втік. Ніхто до пуття не знає. Живе на Солом'янці. Ще з інститутських часів наймає кімнату в якоїсь самотній бабці. А особисте життя? Як удалося з'ясувати, після народження дитини вона не мала серйозних зв'язків. Вечорами здебільшого сидить удома з сином. Жанна скептично вигнула брови. Це мене, відверто кажучи, особливо дивує, що барменша і така чорниця. Та всі один голос твердять, що так воно і є, а той бармен з ковбою, здається, з задоволенням залив би її багном, якби за нею хоч щось було. Тепер, коли ми знаємо, що Марина пустушка, випадкова людина, все починає розкручуватися само собою. Фотографія з нею реально існувала, отже, Катерина нам не збрехала, а ось Славко наплів бозна чого. Явно намагаючись перевести стрілки на безвинну Марину і заплутати наше слідство. Жанна явно хизувалася своєю кмітливістю. Постає питання, навіщо йому це потрібно? І на язик проситься одна єдина відповідь. Тобто ти, моя мила, скоріш за все нічим не ризикуєш, зустрічаючись із Максом. І підстраховувати я тебе збираюсь просто так. То який сенс мені взагалі зустрічатися з цим Максом? Обурилась Оля. На щось він там та згодиться. Ми з тобою тепер залишилися без чоловічої підтримки. А для того, щоб відібрати бабки вбивці, нам може знадобитися груба сила. Крім того, ніхто з нього підозри не знімав, тобто ти не розслаблюйся, підбадьорила Жанна. І давай обговоримо, що ти мусиш сьогодні випитати у нашого красені. На Лівобережну Оля прибула майже вчасно і тільки тут згадала, що не домовилася з Максом про чітке місце зустрічі. Клянучи власну дурість, вона раптом наштовхнулася на чималий оберемок ірисів, який обізвався Максовим голосом. «Сподіваюся, ви любите іриси, Олю?» Не хотілося впадати в банальність з трояндами і таким іншим, а ось подарувати вам квіти кортіло шалено. Від нашої першої зустрічі мені різала очі ця несумісність. Ви така ніжна, витончена, і раптом убивство, погрози, розборки. Справжнього чоловіка такі речі завжди прикро вражають. А ви, либонь, той самий справжній чоловік? Глузливо спитала Ольга. Принаймні, намагаюся ним бути. І давайте, Оленько, перейдемо на «ти», якщо ви не заперечуєте. Це зближує, налаштовує на щиру розмову. Спантеличена таким початком, Оля рушила за Максом до червоної дев'ятки. Виправте мене, коли я помиляюся, але поки що все дуже нагадує побачення. А хіба ти маєш щось проти побачення? Хитро примружився Макс.
Уявити собі не міг, що в Ясика така вродлива дружина. Мені, Олю, ти чомусь уявлялася страшною, як атомна війна. Вибач за відвертість, а ти справжня чоловіча мрія. Крім того, відразу видно, що особлива, така чиста, незіпсована. Дякую. Волі від його тарахтіння аж голова розболілася, проте вона знайшла в собі сили заспокоїтись і спробувати розмірковувати тверез. Квіти, компліменти, спроби звести щиру розмову, хіба все це було б потрібно, якби її збиралися вбити? Макс перервав її роздуми. Давай зараз сядемо десь у затишку, замовимо пляшку вина, познайомимося ближче, а там потроху і зрозуміємо одне одного. Оля погодилась, і за кілька хвилин вони зупинилися біля непримітного зовні ресторанчика, який був відомий своїми вишукуваними стравами з морепродуктів. Трохи забарившись на стоянці, вона встигла краєчком ока ухопити Жанну, яка шукала, де б припаркуватись, і окрилена її присутністю, легкою ходою рушила за своїм супутником. У сутінках прохолодного залу було майже порожньо. І Оля, не соромлячись, з дитячою безпосередністю почала оглядатись. Ясик не водив її по ресторанах, казав, що вони не можуть собі цього дозволити, і компенсував їй брак світського життя, балуючи пляшковим пивом, яке ще зі студентських років асоціювалось в Олі з романтикою. Тим часом Макс, який скидався на постійного відвідувача і навіть по-приятельськи привітався з офіціантами, впевнено пробів її у найвіддаленішу кабінку і, дбайливо всадивши, поцікавився. «Ти що їстимеш?» «Я не голодна». «Може, тільки сік?» «Зрозуміло». Він поблажливо всміхнувся. «Будемо триматися на відстані і підкреслювати суто ділову основу стосунків, але перекусити тобі не завадить. Замовлення я беру на себе, і жодних заперечень». Офіціант, вислухавши Макса і зробивши помітки в своєму блокноті, зник. І Оля нарешті завела розмову. «У нас є один конкретний підозрюваний і безліч ниточок, що ведуть невідомо куди. Ми мусимо спершу відсікти все зайве, а потім, коли остаточно переконаємося, що гроші у Славика, треба буде придумати, як до них дістатися. Та я ж казав вам, що він тут ні до чого, – обурився Макс. Ви що, мені не довіряєте? Розкажи все, що знаєш про Славика і про його відносини з моїм чоловіком. Ми з ним зустрічалися лічені рази. Як на мене, важко повірити, що в нього вистачило духу когось вбити, тим більше Ясика. Славик був на побігеньках у твого чоловіка, я мало в рота йому не заглядав. Але коли він прийшов по свої гроші після Ясикової смерті, то поводився геть інакше, був пихатий, негречний, та ще й припхався з двома накачаними молодиками. Певно, для психологічного тиску на нас із сестрою. До речі, а чому ви з Катериною живете разом? Це дивно для дорослих брата з сестрою. А як же особисте життя? Ми з Катрусою дуже близькі. Макс умить став зворушливо серйозним. Я замінив їй батьків, тому ми дуже прив'язані одне до одного. Нам комфортно жити разом, і жодне з нас поки що не має стосунків, заради яких хотілося б щось змінювати. Що ще тебе цікавить? Поки що нічого. Знаєш, Оля вперше наважалася поглянути йому у вічі. Мені приємно, що тепер з нами є чоловік, бо Жанин приятель – це геть інше. Сподіваюся, ти нам допоможеш. «Олю, а як ти дивишся на те, щоб сходити зі мною в театр?» – запропонував Макс.
Він так різко змінив тему, що вона знов розгубилася, але разом з тим серце забилося в дитячому захваті. Вона просто обожнювала театр. Гаразд, подзвони мені завтра. До речі, бачив сьогодні повтор вчорашніх кримінальних новин. Там розповідали про Віктора. Ніколи не повірю, що такий жук, як Віктор, вийшов би вночі без охорони до когось, кого варто було побоюватись. А Славика, наскільки мені відомо, він навіть не сприймав серйозно. От і міркуй. Потроху Оля почала втрачати нитку розмови. Розімлівши від вина, вона не мала бажання розплутувати загадки, їй хотілося насолоджуватися смачною вечерею, приємним співрозмовником та чаруючою музикою. Отямившись, вона побачила, що музиканти покинули невеличку сцену в кутку залу і тепер з'юрбилися коло їхньої кабінки, граючи тільки для них з Максом. Оля раптом усвідомила, ні за що в світі вона не повірить у те, що цей хлопець з глибокими карими очима – вбивця. Вбивця просто не міг мати очей, схожих на хиткі піски, які її затягувало все дужче. Оля щільно загорнулася в домашній светр. «Ти як хочеш, але вони з Катериною зовсім не причетні», – вкотре повторила вона. «Я взагалі не розумію, до чого такі розмови. Ще вчора ти сама мені доводила, що ми майже викрили вбивцю і знайшли гроші. І єдиний, хто міг це скоїти, це Славик, а тепер торочиш, що сумніваєшся». Оля у запалі метушилась по кухні, незграбно вимахуючи руками і гарячково підбираючи аргументи на свою користь. На дворі періщив рясний дощ, краплі якого надсадно вистукували по підвіконню, примушуючи їх обох підвищувати голос, наче вони збиралися перекричати зливу. І Оля відчула, що захрипла, чи то від надлишку емоцій, чи то від квітневого холоду. «Та сядь уже, бо вб'єш мене ненароком. От я не розумію, чого ти кидаєшся грудьми на амбразуру? Невже він за один вечір встиг справити на тебе таке враження? Начебто передбачалося, що ти зачаруєш його, а не навпаки». Жанна, аж занадто серйозна і навіть вдавано агресивна, не дозволяла собі усмішки, проте у її погляді плескалася така безмежна іронія, від якої Оля ще дужче розпалювалася. «Невже ти справді запала на цього периферійного красень? Недовго ж ти берегла вірність Ясику». «Тут нема нічого особистого», – зашарілася Ольга. «Хіба мені заборонено висловлювати власні враження?» «Чого ж, будь ласка, висловлюй», – милостиво дозволила Жанна. «Але незрозуміло, на чому твої враження ґрунтуються? Краще згадай, чи не казав він тобі ще чогось важливого? Може, ти забула про якусь незначну, на перший погляд, деталь?» Оля слухняно замислилася, проте несподівано для себе усвідомила, що погано пам'ятає події минулого вечора. Вона повільно, фраза за фразою, просувалася назад, реконструюючи кожну хвилину, але від усього залишився один розпливчатий контур. Запам'яталося лише безмежне відчуття ейфорії, в яке вона поринула, повернувшись додому. «Ні, нічого такого він не казав. Нічого такого він не казав». Жанна незлостиво перекривила її. «Треба було не чекати манни з неба, а виявляти ініціативу. От у мене, наприклад, є для тебе новини, хоча я, на відміну від декого, вчора весь вечір просторчала у машині, сам на сам з радіоприймачем».
але новини невтішні. Пам'ятаєш, Славик згадував про якусь малолітку на ім'я Юля, з якою Ясик познайомився незадовго до смерті. Вбила його, а потім, привласнивши гроші, втекла? То давай мерщій до її батьків, чи хто там залишився, розпитаємо друзів, сусідів, однокласників. І врешті-решт дізнаємося, де вона може бути. Знайти перелякане дівчисько значно легше, ніж ганятися за привидами. Ото і воно, кицю моя, що не все так просто. Сьогодні зранку я, нудьгуючи, проглядала Ясиків щоденник і натрапила на телефон цієї дівчини. Не знаю, що змусило мене набрати номер. Слухавку зняла літня жінка, як виявилось, її мати, і коли я запросила Юлю, розридалася просто мені у вухо. Я почала втішати її, як могла, а заразом дізналася, що донька зникла півроку тому, але не 6-го, коли загинув Ясик, а через 3 дні. Весь цей час мала була у розшуку, але в батьків залишалася надія, і менти теж повторювали, мовляв, підлітковий вік, погуляй і повернеться. А 2 тижні тому її знайшли у лісі поблизу Броварів. Тіло впізнали, бо минулої зими дівчина зламала ногу, якийсь складний перелом. Довелося витягувати кістку і вставляти спицю. Вона відмовилася робити ще одну операцію, і спиця так і залишилася в нозі. Як повідомили матері, її вбили приблизно тоді ж, коли вона зникла. Олі стало моторошно. Друга насильницька смерть протягом тижня. У зловісному горхоті дощу вона вперше ясно усвідомила те, що нібито природна смерть її чоловіка – була лише першою ланкою в ланцюгу вбивств. Той, кого вони з Жанною так наполегливо шукали, щонайменше 3 рази урвав чуже життя, і наступними могли бути вони самі. Як це сталося з цією дівчиною? Її мати розповіла? Сама розумієш, про такі речі по телефону не розпитують. Я домовилася з нею про зустріч. Жанна вімкнула чайника, подивилася на годинник, потім визирнула у вікно. Ну, цей дощ надовго, чекати нема чого. Тому зараз по каві і побігли. Навіть фантастична чистота і охайність не могли приховати злиднів у квартирі Юлиних батьків. Протерті смугасті паласи, вицвілі фіранки, якісь казенні лікарняні меблі і рядок дешевого поношеного взуття біля входу, кілька пар грубих чоловічих чобіт, розтоптані жіночі черевики, і серед цього вбоства раптом білі охайні туфлі на 10-сантиметрових підборах. Юлина мати, невисока пухка жінка років 60, з пучком сивого волосся на потилиці, піднісши обидві руки до рота, наче побоюючись розридатися, прошепотіла. «Це Юлечки, улюблені. Вона завжди любила білий колір. У неї взуття і одяг були переважно світлими. І сама вона була у мене, наче промінчик». Тепер вона вже затулила рот долонями і заплакала. «Вибачте, проходьте на кухню. Ви казали, у вас термінова справа. Щось таке, що стосується і Юлиної загибелі. Якщо хочете, я зроблю чаю, але в нас навіть цукру немає». «Дякуємо, не треба чаю, ми б не хотіли вас обтяжувати». «Раїса Миронівна, ми розуміємо ваше горе і співчуваємо вам, але, будь ласка, спробуйте зараз до кінця усвідомити те, що я скажу. Поставитися до цього вкрай серйозно.
Жанна зробила паузу, давши жінці можливість опанувати себе. Півроку тому на загадкових обставин убили нашого Золи родича і близького друга. Це вбивство було замішане на дуже великих грошах, тому ясиком